Залізничний інцидент. У столиці на станції Петрівці троє підлітків видерлися на дах електрички та відмовлялися злізти, заважаючи рухові потягів. Підлітки були налаштовані агресивно та відбувалися від рятувальників і поліції. Чим все скінчилося? Інна Кондратюк. Петрівка. У годину пік тут яблуку впасти ніде, а зараз на станції і взагалі колапс. Через трьох підлітків, які залізли на дах електропотяга. Дві дівчини і один хлопець – усі неповнолітні. Як видерлись на дах, не кажуть, спускатись не збираються. Натомість дражнять пасажирів, що через них не можуть потрапити додому. Ті не витримують. Пацан, толкни їх, пускай пригають. Поліцейські та рятувальники безсилі, бо ж діти погрожують взятись за оголений провід, як тільки до них хтось наблизиться. Вихід придумав ось цей чоловік. Заліз на потяг з протилежного боку і поки відволікав хуліганів, за справу взялись рятувальники. Вони знаходились на даху, поведінка неадекватна. Виражалися нецензурною мовою, обзивали людей, курили, так сказати, плювали з вагону, злазити вони не хотіли. Рятувальник Микола Качан на собі зніс обох дівчат. Каже, дивом після цього лишився цілим. Билась, кричала, царапалась ногтями, руками билась, ногами. Дуже, зовсім неадекватно. Далі підлітків забрала поліція. Усі – школярі від 12 до 15 років. Вони всі мешканці міста Києва. Свою поведінку вони пояснили тим, що їм не вистачає екстремальних вражень. Знайти компанію, що учора фактично на годину паралізувала роботу усієї станції, нам не вдалося. Поліція їх спіймала, провела виховну бесіду і вже відпустила. Утім, вже сьогодні на цій самій станції ми нарахували щонайменше 10 правоохоронців. Кажуть, пильнують так званих зацеперів, підлітків, що катаються на дахах потягів. І, вочевидь, пильнують недарма. Просто на платформі ми знаходимо тих, хто передумав ловити екстрим саме через полісменів на станції. І ще скатаєтесь? Я катаюсь лично. Не страшно? Ні. На кришах ні, а так взагалі так. Більше, кажуть, їх нічого не зупиняє ані штрафи у 51 гривню, ні навіть смерть друга, що якраз так і загинув кілька тижнів тому. Переконані, їх самих небезпека обійде стороною та збираються прийти наступного разу, коли поліції буде менше. Інна Кондратюк, Олексій Жиленко, Андрій Барков. Програма «Вікна» СТБ.